Якщо сьогодні запитати, як влаштована природа і з чого складається вся речовина, що нас оточує, то майже кожен школяр скаже з атомів. Атоми, в свою чергу, з електронних оболонок і важких ядер, а самі ядра – із протонів і нейтронів. Але те, що вперше ідея про будову атомного ядра була висунута вченим, народженим в Україні, відомо, на жаль, не всім. Авторство ідеї належить відомому фізику-теоретику Дмитрові Іваненку. І це не єдиний його вагомий внесок у світову науку. Але якщо у Росії, де він прожив і пропрацював більшу частину свого життя, вшановують його пам'ять принаймні до ювілейних дат, то на батьківщині, в Україні практично не згадують навіть і в академічній спільноті. А даремно. Варто визнавати саме вітчизняним здобутком усі видатні особистості, народжені на цій землі. Тим більше, що родина Іваненків і справді здійснила вагомий внесок в українську культуру і науку. Дмитро Дмитрович народився в Полтаві у липні 1904 року. Дід його був священником, а батько – знаним педагогом і видавцем, засновником впливової на той час місцевої газети «Полтавський вісник». Мати походила з дворянського роду Слатіних і також учителювала. А улюблена Дмитрова сестра Оксана – відома українська письменниця, авторка повісті «Тарасові шляхи». Свій шлях до науки Дмитро Іваненко почав, як і батьки, з учителювання. Дмитро закінчив школу і навіть гімназію, і він викладав у цій гімназії фізику. Він був дуже, від природи, очевидно, дуже талановитою людиною. І коли вже через пару років він закінчив Полтавський університет, педагогічний університет, а відтак почав навчатися в Харківському університеті, він побачив, що рівень в тому Харківському університеті на той час був не такий високий, і його це не задовольнило. Тому їде на північ і зрештою вступає на фізичний факультет Ленінградського університету. Там визначилася доля та коло людей, які відіграватимуть чималу роль у його житті. Саме там, на фізичному факультеті, зустрілося, можна сказати, троє, я без перебільшення можу сказати, судячи сьогодні з оцінок того наукового доробку, який ці молоді люди дали, це Георгій Гамов, знаменита людина в науці, і з другого боку Дмитро Іваненко, це спочатку вони двоє, Гамов трохи раніше поступив. І, звичайно, в 23-му році до них приєднався Лев Ландау, який народився в Баку і приїхав так само. Ці люди втрьох були захоплені фізикою, ядерною фізикою, бо ми ж знаємо, це фактично початок цього 20-го століття, відкриття в кінці 19-го століття ікс-променів, відкриття електрону, зрештою, успіхи в радіоелектроніці, передавання зображень на відстань. Це все наука тоді дуже, як кажуть, потужно розвивалася і захоплювала молодих людей. Закінчили університет вони фактично в 27-му році. Вони вважали себе вже молодими фізиками-теоретиками, які, звичайно, робили гіпотези чи такі ідеї висловлювали, які зразу знаходили підтримку в інших наукових колах. Вони мали, проводили семінари, обговорювали це все. І дійсно, це, як їх називала, така була група, називалась джаз-банд. Кожен із них був особистістю і, наприклад, продовж, можна сказати, років 4-5 вони працювали, можна сказати, в якійсь мірі спільно. І так дороги їх розійшлися, і навіть, були вони згодом такими
якщо дивитися про стосунки Ландау і Іваненко, вони були непримиренними. Не те, що ворогами, на науковому полі це так, напевно. Ну, це було, пояснювалося, розумієте, я би сказав, от сьогодні, оцінюючи, хто був Іваненко, хто був Гаму і хто був Ландау, то можна сказати таке, що Гаму і Іваненко справді були талановитими людьми, як і, звичайно, Ландау. Але вони, напевно, мені здається, більше відчували отої свободи, незалежності, і вони мали приклад такого, скажімо, вченого, як Капиця, який мав вже можливість їздити за кордон, в лабораторіях, скажімо, працювати фізичних, в європейських, там, в Англії. І вони брали приклад з цих людей. Тобто вони вважали, що вчені такого гатунку вони повинні мати вільно можливість бувати і працювати в різних лабораторіях світу, і, значить, спілкуватися, обмінюватися науковими думками і таким чином творити науку. Ну, Ландау, звичайно, був також такої думки, але тут трохи ще, і мені здається, бачите, як кому в житті повезе, як природа кого обділить. І Гаму була людина розкута і така, і Іваненко був собі, значить, такою людиною, яка, як казали, значить, завжди, він знав, до речі, дуже багато мов, європейські мови практично всі знав вільно, ще й навчаючись у школі, він перекладав, значить, з німецької мови. Тобто людина, яка не почувала обмежень у спілкуванні, і надзвичайно був такою ерудованою людиною Іваненко. І оце давало можливість їм легше в будь-якій, значить, чи науковій, скажімо, середовищі, чи в такому житейському середовищі. І вони легко себе почували незалежними. Серед цієї групи талановитих і неординарних особистостей Іваненко вирізнявся особливим характером і ставленням до життя, науки, оточення. Відомий російський історик науки Геннадій Горелік згадує відповідь одного з поважних колег Іваненка на запитання щодо його чудернацького характеру. Дімус, таке прізвисько мав Дмитро Дмитрович, Дімус походить від першої дружини Адама. На здивування Гореліка його візаві пояснив. Діти Ліліт народилися раніше, ніж Адам скуштував заборонений плід, отже її нащадки – не знають різниці між добром і злом. Так і Дмитро Іваненко, за спогадами його сучасників, не завжди замислювався про наслідки своїх вчинків. А що любив жартувати і навіть розігрувати людей, то нажив через це чимало ворогів. І навіть деякі друзі, як от Ландау, зрештою стали непримиримими супротивниками. Багатьох дратувало й те, як він отримував свої досягнення в науці. Іваненко не просиджував над розрахунками і формулами, як це доводилося часто робити його колегам, аби здійснити якесь відкриття чи підтвердити свою гіпотезу. Іваненко був генератором ідей. Вони спадали йому на думку, він їх озвучував, а потім виявлялося, що це справжній переворот у науці. І він себе іноді так і називав. Він каже, я працюю як той сапер. Значить, пішов. Значить, зробив, пішов далі. Тобто, справді, але головне, навіть ці, скажімо, це дійсно розуміти, скажімо, природу, розуміти процес, я би так сказав, і дати правильну можливість його на шлях теоретично описати і підтвердити це все. Один із розділів мемуарної книги учня Дмитра Дмитровича Геннадія Сарданашвілі Дмитрий Іваненко – суперзвізда совєтської фізики. Називається так. За що Дмитрий Іваненко не отримав Нобелівські премії? Автор перелічує три ідеї-винаходи вченого, що цілком достойні цієї нагороди. Суть деяких навряд чи буде зрозуміла не фахівцю, але принаймні можна назвати вже згадану модель ядра атома. Наприкінці десь 30-х років, будемо так говорити, Дмитро Іваненко зайнявся цією проблемою, його зацікавила проблема будови ядра. І можна сказати, що у 30-му році фактично він висунув цю ідею будови ядра. І фактично він
ця ідея була підтримана і доказано було існування, значить, такої нейтральної частинки, як, значить, нейтрон. Більше того, він показав, усунув деякі такі, ця ідея дозволила вченим усунути такі якісь проблеми, які не можна було, значить, розв'язати і зрозуміти. Наприклад, була так звана азотна проблема, значить, азотна катастрофа, де це, значить, виходячи з будови атома азоту, значить, не вдавалося пояснити у рамках фактично початкової тої квантової механіки, яка, значить, теорії ядра, пояснити цю, значить, його там такі властивості, як магнітні властивості. Значить, більше того, Іваненко запропонував, що розуміти, що є нейтрон як елементарна частинка. Більше того, він сказав, що ця елементарна частинка, так як і протон, має свій власний магнітний момент спін одна друга, і це усувало всякі проблеми, розумієте? І дійсно після цього було, значить, підтверджено згодом дуже швидко, експериментально, що справді, значить, існує отака елементарна частинка, як нейтрон. І це було дійсно на той час знамените відкриття. А ще серед найвагоміших заслуг Дмитра Іваненка – пророкування синхротронного випромінювання, проведення перших ядерної та гравітаційної всесоюзних конференцій, дослідження явища тяжіння, калібрувальні теорії, наука про простір, вищий простір, відстоювання концепції великого стилю в науці, популяризація досягнень науки. Його ім'я закарбовано в назвах декількох відкритих ним та колегами явищ і рівнянь. Все це Іваненко встиг здійснити за досить тривале наукове життя, хоча доля не завжди усміхалася йому, а своє місце під сонцем доводилося виборювати. Іваненкові було лише 25, коли знаний фізик і педагог Іван Обреїмов запрошує його взяти участь у розбудові новоствореного Харківського фізико-технічного інституту. Іваненко побув там кілька, значить, років. Він приймав, будучи молодим чоловіком, фактично, будемо вважати, скажімо, десь 30 років ще не було, як він вже був професором, хоча не захищав ще дисертації. Він працював у різних, значить, інститутах, в тому числі в університеті Харківському, значить, викладав фізику теоретичну, як фізик-теоретик. Тобто його запрошували, значить, читати, значить, курси теоретичної фізики. Але він з одного боку розумів, що, значить, йому тягнуло повернутися в Ленінград, де справді наука розвивалася більш потужніше, і він його знову забрав до Ленінграду, і в Ленінграді створилася знову ж така собі група, якою керував Курчатов, і в цій групі був знову ж таки, значить, Дмитро Іваненко. Натомість Ландау переїхав до Харкова, і навіть був його, значить, в кабінеті залишився. І я, значить, він побув певний час у Харкові, Ландау, і можна сказати, розумієте, знову ж таки, якщо провести паралель, значить, того часу, ми знаємо, настільки то були тяжкі, такі вже страшні часи наступали, і отака поведінка, несприйняття, значить, влади або ідеології того часу, воно, розумієте, все воно було, як кажуть, фіксувалося певними органами, в кінці кінців привело до багатьох людей до трагічних наслідків. В тому числі був, зрештою, під таким наглядом, значить, і Іваненко в Ленінграді, значить, коли його Йофе запросив, вони організували там першу теоретичну фізику на той час в Радянському Союзі, запрошені були деякі вчені з-за кордону. І Іваненко, маючи такий характер, він все міг організувати. Кажуть, що де Іваненко був, там, значить, все творилось навколо Іваненка, не дивлячись на авторитети. Тобто, очевидно, якщо так оцінювати цю людину, це була людина талановита, як у, скажімо, науці, так і вона в організаційських здібностях. Більше того, знання мов дозволяло йому вільно, як кажуть, почувати себе, як я говорив, у будь-якому середовищі. Так ось, коли організовувалась перша конференція, значить, 34-й рік фактично,
33-й рік, і він, коли були, приїжджали сюди закордонні вчені, це треба було все якось організувати. Він мав хід до державних органів, був знайомий з Кіровим, і це все міг організувати. І дійсно, фактично, ця перша конференція, це і, можна сказати, і в якійсь мірі його ідея, і, і підтримка вчених, які на той час. І, тобто він був головним, якби сьогодні сказати, промоутером тої справи. Ну, чим це кінчилось, так, конференція відбулася, але ми знаємо, що вже на початку 35-го року почалися ці арешти. В тому числі і в лютому місяці 35-го року арештували самого Іваненка. Дмитра Дмитровича було засуджено за сфабрикованим звинуваченням до 3 років колонії, відправлено до Карагандинського виправно-трудового табору. Втім, завдяки клопотанню впливових на той час старших колег, у таборі він пробув менше року. Але дякуючи таким вченим, як Вавілов, Сергій Вавілов, Френкель, Яків Френкель, ну, в якійсь мірі Йофе, вдалося йому, з тої тюрми його витягнути, і він там майже рік відбув, і перевезти його в Томський університет, і там він, відбував, скажімо, весь термін, 3 роки, без дозволу з'являтися там, чи в Москві, чи в Петербурзі. Ну, і фактично він там, в Томську, підняв так само фізику. Можна було побувати і в Свердловському університеті, і там він фактично в кожному місті читав, або завідував кафедрою теоретичної фізики, або читав курси з теоретичної фізики. Перед війною Іваненкові дозволили повернутися з заслання. Він декілька років жив у Києві, очолюючи кафедру теоретичної фізики Київського університету. Потім була евакуація знову до Свердловська, і в 1943 році його зрештою запрошують на посаду професора фізичного факультету Московського державного університету, де він працював до останніх років свого життя. Тут було здійснено решту відкриттів. Ще одне унікальне відкриття, до якого він причетний, це так зване синхротронне випромінювання. На пальцях простіше можна сказати так, якщо ми маємо електрон в фазотроні чи синхротроні, який розганяється електричним полем, а якщо є магнітне поле, то цей електрон отримує енергію від поля, і в кінці кінців здавалося, що електрон може до будь-якої великої швидкості досягнути. Але виявляється, що тут Іваненко сказав, очевидно, це не так, що повинна існувати якась межа зумовлена тим, що коли електрон має велику швидкість, він буде випромінювати. І оцієї фрази було достатньо, щоб дійсно її підхопили. І дійсно згодом експериментально було це все показано. Впродовж цих років, коли він працював в Московському університеті, взаємини між вченими, які були в Ленінграді, я би сказав так, академічна школа, і професури, професорська школа університетів, вони були в якійсь мірі некомунікабельними або не підтримували. І це привело до того, що весь час точилася боротьба за кафедру в Московському університеті, кафедру теоретичної фізики в Московському університеті, і то хотів його очолити там. І Іваненко доклав зусиль для того, щоб він не отримав цю кафедру. Там працював дуже непоганий фізик Власов, якого також вчені хотіли. Багато вчених, які вважали, що він не є таким високого рівня вченим фізиком-теоретиком. Знову його захист став Іваненко. Тобто Іваненко був такою людиною, я би сказав, від своєї природи. Він не дивився на авторитети
І, значить, і не дивився, значить, що це може, значить, привести до якогось, скажімо, мого кар'єрного, може, не росту або ще щось. Тобто, і, а разом з тим, навколо нього крутилися молоді люди, і якщо подивитися, значить, на все його життя, то, як він згадував, ну, де коли говорив, що від природи він був учитель, педагог, ну, і, може, теж і мама була вчителем, викладала в гімназії. Він дійсно все намагався на популярній мові розповісти і захопити людей. Є, значить, коли на його лекції приходило дуже багато молодих людей і слухали ці лекції, які торкалися самих широких, скажімо, проблем науки на той час, починаючи, як я говорив, від елементарних частинок до самого космосу і, скажімо, до побудови Всесвіту і таке інше. І це, очевидно, його така натура. Значить, не всім подобалося. До кола інтересів Дмитра Іваненка належала ядерна фізика, якій тоді з відомих причин приділяли багато уваги. Ми знаємо, що наука ядерна, особливо тоді, була направлена на те, щоб була використана для зброї. Разом з тим, можемо згадати, що в 45-му році, не дивлячись, що Іваненко був засланий і сидів, був арештований і підозрюваний в цьому, в 45-му році його владні структури направили в Берлін для того, щоб він зробив оцінку разом з тою групою, яка їхала туди висилали, щоб він як фахівець оцінив стан ядерної фізики в Німеччині. Тобто він майже там рік був. Це говорить про те, що справді Іваненко був, значить, такою людиною високого рівня вченим. Втім, брати участь у програмі розробки ядерної бомби Іваненко категорично відмовився. Його і влада хотіла не відпустити. Разом з тим хотів, щоб він на владу працював. Він на владу не збирався працювати, розумієте? Більше того, він не був комуністом. Він, значить, нехтував всякими тими ідеологічними вихованням, як вчених, так і, значить, і суспільстві. Він не відвідав ніякі там, значить, суботники чи ще щось. Викликом було навіть особисте життя Дмитра Дмитровича. З першою дружиною, з якою у них було троє дітей, розлучилися в 40-х роках. А от другий шлюб став скандалом, як для тодішніх устоїв моралі. Коли він вдруге одружився, значить, також був виклик суспільству. В 61-му році, здається, він познайомився з молодою дівчиною. Ну, як познайомився, так сталося. На їхню кафедру прислали молоду дівчину, яка кінчила курси стенографії, школу чи що. І він, Рима Антонівна, Рима, і ось він просто, ну, вона йому сподобалася. Більше того, в їй подобався він. Його ерудиція, його знання, його, значить, вільність, його поведінка така. Він і в театрі ходив. І завжди дуже, значить, розбирався, я би сказав, у мистецтві художньому. Тобто людина така, яка притягує до себе. І ось вони фактично зустрічалися довго, значить, аж до 69-го року. І, значить, а фактично побралися в 72-му році, різниця 37 років, здається. І це був виклик суспільству, радянському суспільству це був виклик, розумієте? Взагалі, у спогадах його сучасників чимало всіляких історій, що розкривають риси характеру Іваненка. Іваненко сам любив такі крилаті, я би сказав, думки. Одною з думок ми можемо сьогодні такою думкою можемо привести тут таку, наприклад. Пам'ятаєте, а може не пам'ятаєте, значить, що таке життя? Іваненко говорив так: життя – це гра у шахи з Богом. Бог переможе, але постає питання, на якому ході. Тобто, якщо подумати, це глибока думка. Хто сприймає Господа Бога в тій чи іншій іпостасі, чи, скажімо, в такому чи іншому своїй свідомості. Але всі ми, значить, так чи інакше прийдемо туди, до Всевишнього. Господь тобі дає можливість сьогодні робити кроки. Тобто вибирай в житті, твори і таке існуй. Його цікавило, як
весь діапазон, скажімо, який існує в природі, від мікросвіту, кінчаючи макросвітом, геть, скажімо, до таких ідей, гіпотез, побудови, значить, що собою являє, значить, всесвіт і тому подібне. І він займався як, скажімо, елементарними частинками, так теорією, квантовою теорією, так і гравітаційними проблемами. І практично у кожній ділянці, значить, він себе, ну, бачив лідером і висував такі ідеї, які відтак підхоплювали інші вчені, його учні, можна сказати, хоча учнів як таких у нього не було, він був демократ у цьому плані, бо іноді він говорив, що, значить, я можу сформулювати задачу, значить, і через якийсь час я бачу, що мій учень мене вже випередив, тому ми вже не працюємо на рівних. Він займався і проблемою поля. Це, значить, проблеми, які існували в електродинаміці, космологія. Він говорив, зрештою, що всі процеси, які проходять, приблизно так, значить, вони повинні бути розглядувані не, значить, окремо виділено. У всіх випадках повинно враховуватися, значить, на те, що в них діє, значить, гравітація. І це все повинно описуватися загальними рівняннями. Якщо ми знаємо, значить, там існує прямолінійна система координат Декарта, то значить там існують закони, наприклад, там Ньютона чи ще щось, але ж існує і геометрія Лобачевського, де криволінійний простір і все інше. Тут закони інакші. І от більше того, це чотирьох, там обов'язково треба враховувати і простір, і час, і все інше. Тому це все повинно описуватися одними рівняннями. І чи це буде чотиримірний простір, чи це навіть десятимірний простір. Більше того, я казав, в кінці життя він навіть дійшов до того, що виписано гіпотезу, що Всесвіт – це є такий собі великий, значить, кристал, в якому, значить, це все побудовано, цей весь світ, як якась геометрична фігура. Про світове визнання Дмитра Іваненка як вченого свідчить історія з залишеними написами на дошці в його лабораторії авторства відомих науковців планетарного рівня. Радянська наука Іваненка хоч і визнавала, але традиційних, як для того часу, відзнак не удостоювала. Він навіть не був академіком, хоча і в науці, і для науки зробив чимало. Таке ставлення пояснюється не лише його репутацією незручної людини в академічній спільноті. Для панівної системи людина з таким волелюбним характером була чужою. Недарма у 91-му році, коли Дмитро Дмитрович побачив по телевізору, як звалюють пам'ятник Дзержинському в Москві, він вигукнув: «Я їх таки пережив». Помер Дмитро Іваненко в останні дні 1994 року. Похований у Москві на Кунцівському кладовищі. Зовсім недавно, минуло 110 років від дня народження Дмитра Дмитровича Іваненка. Я не знаю, що настільки мені відомо, чи в нашій академії, значить, хоч відбулися які-небудь вшанування або спомени про цього вченого. Мені здається, це повинен робити наш в перспективі, якби сьогодні така ситуація в державі, чесно кажучи, треба ставити питання про створення Інституту історії, науки і техніки. Повертати імена таких вчених, зокрема, яких мала українська наука. Більше того, іноді кажуть, знаєте, що, ну, яке має значення, наука не є національною. Значить, вона не має національної заборони. Я з цим не погоджуюся. Тому що не тільки я, але і багато інших людей, може, підтримує мою думку. Чому? Тому що якщо народився вчений на цій землі, чи він байдуже, де він працює, чи в Америці, чи в Японії, але він є людиною цієї держави, цієї нації, значить, його досягнення в науці так само повинні лягати, як кажуть, позитивом на цю націю.